Чому дме вітер? Де народжується вітер? Який у вітру характер? Як можна використовувати силу вітру? Цікаво дізнатися, правда ж? Давайте з цими питаннями заглянемо до книжки «Секрети вітру». Вітер допомагав мореплавцям не збитися з наміченого маршруту і не загубитися. В Америці застосовували силу вітру для накачування води. В Нідерландах вітряки вважають народним символом. Проте батьківщиною вітрових турбін вважається Данія. І сьогодні за допомогою енергії вітру покривають майже половину від усіх потреб країни в електроенергії. На території України вітряки існували ще з часів Київської Русі. У нас завжди вирощували багато зернових культур, тому і вітряки зазвичай використовували, щоб молотити зерно. З 20-го століття в Україні стала активно розвиватись сучасна вітроенергетика. Під керівництвом нашого геніального співвітчизника Юрія Кондратюка було розроблено проєкт потужного балаклавського вітроагрегату. Також Кондратюк написав книжку «Завоювання міжпланетних просторів». Саме за його розрахунками було реалізовано політ на Місяць, завдяки якому людина зробила перші кроки на поверхню супутника Землі. Вітроенергетика у сучасному світі має амбітну мету – отримувати електроенергію і при цьому зменшити забруднення навколишнього середовища. І водночас це відновлюване джерело енергії, бо воно не закінчується, на відміну від викопних ресурсів, які ще й шкодять нашій планеті. Теплові електростанції працюють на вугіллі, шкідливі викиди яких можуть спричиняти різноманітні захворювання. Гідроелектростанції потребують величезних об'ємів води, а це призводить до затоплення територій, знищення лісів, тварин і рослин. Але ж існує і багато інших відновлюваних джерел енергії. Так, припливні електростанції працюють на енергії припливів і відпливів, хвильові – на енергії хвиль, геотермальні використовують тепло земних надр. Існує і біопаливо, яке отримують із сировини рослинного і тваринного походження, а водневу енергетику взагалі вважають майбутнім нашої планети. Та попри все, загрози залишаються. От чи задумувались ви, наскільки небезпечні відходи викинуті на смітник? Потрапляючи на сміттєзвалище, вони розкладаються і гниють, виділяючи газ. А газ, між іншим, метан, який легко самозаймається. Тому на сміттєзвалищах часто і стаються пожежі, що не додає свіжості повітрю, як ви розумієте. Проте сучасні технології дозволяють збирати цей газ на сміттєвих полігонах і використовувати його для опалювальних систем або ж заправляти авто, що працюють на газу. Але уявіть, ну, є країна, де відходи переробляються майже повністю. Це Швеція. Там на відходах функціонує 30 електростанцій. Стало це можливим, бо шведи мають високу культуру сортування відходів, яка виховується змалечку. І ми з вами теж так можемо. Навіть якщо тобі здається, що ти не робиш нічого особливого, це насправді може змінити цілий світ. Для цього вже сьогодні можна зробити перший крок. А чи є в Україні такі сучасні вітряки? Так, звісно, в Україні вже успішно працюють вітроелектростанції та навіть справжні парки вітровелетнів. А все ж таки, чи зрозуміли ви, у чому секрет вітру?